Я хочу сказати, що я кашляла 2 роки, всякі ліки приймала, хто що не казав, пила. І молилася, і ходила по других церквах. Прийшла до цієї церкви, до отця Олега. Отець Олег помолився, і я за два рази молитви я зцілилася. Я перестала кашляти, а то кашляла в церкві всю службу. І тримала в роті цукерку і не могла ніяк. Всю службу кашляла. Мені було неприємно, що я заважала людям слухати службу Божу. Тепер дякувати Богу, дякувати отцю Олегу, що помолився наді мною, за його молитвами я зцілилася від кашлю. І тепер не кашляю, на славу Божу.